Серйозний мужчина, кухарик малий, смачні макарони готує наші. Він надто брутальний, серйозний такий, проте у душі як сапфір кам'який. І схожих на нього ніде не знайти, хоч навколо світу шукати йти. Та й бідний хлопчина у лобі такий, його рятувати потрібно мерщі. Верху донизу реальність губай, вже руки в мозолях і нить болять, та ніжності ласки вони так хочать. І схожих на нього ніде не знайти, хоч навколо світу шукати йти. Та й він хлопчина у води такий, його рятувати потрібно мерщі. Пари штанів, пішов і добився всього, що хотів. Додому прийшов, а вірніше приповз, і супер-товарний на ліжку заповз. І схожих на нього.